Бояться давати нам тауруси, що тауруси не будуть використані, вони не потрібні Україні для атаки на Москву, а лише для звільнення наших територій. За допомогою цих крилатих ракет, дальність яких понад 500 кілометрів, наші захисники зможуть знищувати російську військову інфраструктуру на українській території. Про це в інтерв'ю Bild підкреслив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. І поки Бундестаг не підтримує заклик передати Україні таурус, Кулеба каже, що переговори з німецьким урядом ще тривають, усе залежить від політичних обставин, фактичних потреб і вимог лінії фронту. Але дійсно дуже важливо, що, знаєш, останні 2 роки показують, що німці дуже сильно застерігаються, щоб не провокувати ескалацію конфлікту, там не провокувати Росію і так далі. Спокійно, куди у нас вже є своя далекобійна зброя, яка долітає там до Санкт-Петербурга, все. Дайте, на жаль, не настільки вона руйнівна, як ракета балістична, але так чи інакше, щось потрібно починати.